Чемпіонат Європи вже стартував. Україна чекає недільної гри з Німеччиною, а ми пригадуємо усі найцікавіші спортивні новини за тиждень. Вітаю. У п'ятницю разом із матчем відкриття Євро Франція-Румунія у Запоріжжі свою роботу розпочала фан-зона. Мешканці міста відтепер мають можливість кожного дня переглядати поєдинки Євро-2016 на великому екрані. Перший матч збірної України у неділю – суперник, чемпіон світу Німеччина. Початок гри 12 червня о 22:00. Уболівати за нашу команду в Запоріжжі пропонуємо разом на фан-зоні біля каскаду фонтанів «Радуга». Потім 16 червня о 19:00 Україна зіграє з Північною Ірландією. І в цей же час, 21 червня, проти збірної Польщі. А поки тривають матчі Чемпіонату Європи з футболу, спортивне життя у Запоріжжі не вщухає. У нашому місті офіційно завершився гандбольний сезон. Закривали його матчі останнього туру регіональної ліги «Запорізька Січ». Про результати поєдинків і турнірне становище команд – далі в сюжеті. Цього сезону у регіональній гандбольній лізі «Запорізька Січ» взяли участь 6 команд. Турнір трансформувався протягом сезону. Вже після початку додалися гості з Маріуполя, команда «Шахтар Академія», а місцевий «Дюшор ЗТР» трансформувався у юніорську збірну України. Регіональна ліга була організована нашою Запорізькою федерацією гандболу з цілею популяризації гандболу в першу чергу для того, щоб ми могли готувати молодь і продлювати активну спортивну життя наших ветеранів, які вже закінчили спорт. Я думаю, що ліга в повній мірі виконує ці задачі, тому що в цьому сезоні навіть ми підключили до участі в цих соревнованнях нашу юношеську збірну команду з країни. У передостанньому турі регіональної гандбольної ліги визначилися переможець та володар другого місця. Тож в заключних іграх інтрига зберігалася лише стосовно бронзи. На неї претендували гості з Маріуполя і збірна України. Доля третього місця вирішувалася у матчі між ветеранами Запоріжжя, які гарантували собі срібло, та «Шахтар Академією». Впевнену перемогу здобули гості 43-30. Суттєво допомогли залучені напередодні Михайло Кривчиков, Євген Гурковський та Олег Рагозін. Третє місце, я вважаю, достойне теж для команди. Ну, перспективи, звісно, плануємо грати в Суперлігу. Ну, все буде залежати від того, будуть ли средства на це. Перемогу у регіональній гандбольній лізі святкував найбільш професійний з учасників – клуб Суперліги ЗТР «Буревісник». Цим турніром хлопці закрили сезон і вирушили на канікули. Тим часом тренер вже міркує, як вирішувати кадрові питання. Сказати зараз, в якому виді буде команда ЗТР «Буревісник», дуже трудно, тому що ряд хлопців привлекається в першу команду. Вони будуть проходити збори з першою командою. В першу команду і Ваня Бурзак, Кирилл Карелов, Леша Щербак, Бережной Роман. Вот. Ну, поки так би, как би, ну, ще окончательні, как би, ребят. Поэтому будуть ребята привлечені із випускного класу інтерната. Вот. То есть в команду опять же. То есть идет нормальная ротация. Ще одна команда, якою також керує В'ячеслав Дідушенко, збірна України Ю-18, також отримала відпустку. А в серпні на хлопців чекає відбір на чемпіонат Європи. Ми зіграли в трьох турнірах за рубежом, що немало. Один ігри ми провели в Києві з збірною Ірану, тобто на рівні доволі-таки високому. Зараз хлопці теж йдуть в відпуск, підготовку вони почнуть в клубах. До наступного сезону йде на канікули і регіональна гандбольна ліга. Те, що у турнірі буде третій сезон, його ініціатори гарантують. Можливо, змагання навіть набудуть нового формату. Зараз Запорізька федерація гандболу висунула пропозицію національній – зробити такі регіональні змагання одним з етапів чемпіонату Вищої ліги України. Катерина Свириденко, Олена Назаренко, Дмитро Сахно, ТВ5. У тому, що Запоріжжя терміново потребує збільшення кількості майданчиків для пляжного волейболу, переконливо свідчить чемпіонат міста, який щоразу збирає все більше учасників. У другому турі змагань взяли участь 66 пар. А для того, щоб виявити кращих, знадобилося аж 5 майданчиків. Три дні на центральному пляжі Запоріжжя тривали ігри другого туру відкритого чемпіонату міста з пляжного волейболу серед чоловіків та жінок. Цього разу учасників виявилося ще більше, ніж на старті сезону. Тож, аби вмістити всі пари, довелося проводити зустрічі одразу на двох майданчиках. Сьогодні у нас прибавилось команд, ми вийшли на рівень 65. Це радує, ну і безпокоїть немножко, тому як
центральный городской пляц напрашивается на расширение спортивных волейбольных площадок. Подтягивается молодежь. Уже люди, которые играли первые чемпионаты, привели своих детей. Формат чемпіонату міста демократичний. Брати участь в ньому можуть спортсмени будь-якого статусу та вікової категорії. Тут призери національних змагань грають поруч із початківцями. Для останніх це неоцінений досвід. Саме за ними прийшли на змагання вихованки обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Дівчата спеціалізуються на класичному волейболі. Кажуть, пляжні турніри закладають для нього чудовий фундамент. Да, он помогает нам. Вот мы прыгаем на песке, а в зале еще легче прыгать. Как бы там, и скорость развивает движение. Тут старшие играют. Очень интересные игры, как и играть самими, так и посмотреть на остальных. А ці хлопці ще декілька тижнів тому здобули срібло на чемпіонаті України серед спортсменів до 20 років. Зараз готуються на європейську першість. Уровень дуже цікавий, дуже багато команд. Це як ще другий тур. Перший тур взагалі було дуже, там, майже 60 команд. Навіть на Україні стільки нету команд, як тут. Уровень серйозний, як можна поборотися, багато сильних команд. І плюс тут участвують ще команди, які на Україні теж участвують тут. Ну, не тільки городські. Владислав та Ігор дісталися півфіналу, де, програвши більш досвідченим і старшим суперникам, вирушили боротися за бронзу. На жаль, і в цьому матчі хлопцям не пощастило. Програли учасникам міжнародних змагань парі Владислав Ємельянчик, Влад Баєв. У фіналі зійшлися «Мотор» Андрій Мельниченко, Кирило Павлов та СКВ Олег Савчук, Кирило Крикун. 2-1. Переміг «Мотор». Сюрприз вийшов у змаганнях жіночих пар. Дует «Ніка» у складі Марії Нестеренко і Олександри Кутнякової, який вперше в цьому сезоні брав участь в офіційних змаганнях, здобув перше місце, здолавши у фіналі нестримних Ганна Лисенко, Євгенія Федічкіна. Третє місце у команди «Максимум» Ганна Васильєва, Людмила Лапікова. Наступний етап чемпіонату міста з пляжного волейболу заплановано на 8-10 липня. Оксана Якименко, Олена Назаренко, Дмитро Сахно, ТВ5. У Балабине всерйоз взялися за розвиток бойових видів спорту. Усе частіше цей населений пункт збирає учасників різноманітних змагань. Днями там відбувся турнір під назвою «Козацький край» для маленьких боксерів. В Балабино дітей до спорту привчають з малку. Для них організували турнір з тайського боксу. Бажаючих вийти у ринг чимало. Голова Балабинської селищної ради Володимир Сосуновський всіляко підтримує спорт у Запорізькому районі. Дуже приємно, що к нам приїхали з Лозової, з Мелітополя. Тобто, я так думаю, що це буде традиційний турнір. Зараз ми будемо підтримку оказувати якусь з бюджету. Тому, дай Бог, в такому руслі наші діти будуть все більше і більше займатися здоровим образом життя. Турнір отримав назву «Козацький край» і проводиться під патронатом Сергія Петренка. Організатори змагань і самі колишні спортсмени тепер вважають за необхідне передати свій досвід молодому поколінню. Огромное количество наставников, бывших спортсменов, которые приехали к нам по нашему приглашению, лично по моему приглашению приехали. Со многими из них я участвовал на соревнованиях, тренировался вместе, повышал свое мастерство. Естественно, теперь хочется свои знания, свои навыки, свое мастерство передать детям. Тем более, что сегодняшний турнир посвящен Дню защиты детей. На турнірі змагалися 60 спортсменів. Здебільшого – це боксери-початківці. В основному у нас 90% учасників – це діти. Починає 8-9 років, 10-11 років і так далі. Тобто, це турнір категорії «Б», це турнір для новичків. Ми їх накатуємо, покатуємо, повищаємо їх рівень професіональний, для того, щоб вони росли далі. І, звісно ж, я хотів ще раз сказати, що це дітки в основному. Але першими у ринг вийшли професіонали. Глядачі побачили бій за участю чемпіонки світу з К1 запоріжанки Вікторії Коркошко. Про те, що вона буде битися, дізналася за кілька днів напередодні поєдинку. З учетом того, що я, можу сказати, не готувалась, і мені от останній день сказали, що я буду боксувати, я боялась, що може щось не вийде. І тим більше, я як вже професіональний спортсмен, повинна показати найкраще. Я вже настраювалась морально хоча б на те, що повинна виграти. З
Свою перевагу над суперницею з Мелітополя Вікторія демонструвала протягом всього поєдинку. Передумови завершити бій достроково були ще в першому раунді. Але треба віддати належне суперниці, яка гідно тримала удар і не забувала про власні атаки. У третьому раунді рефері зупинив бій. Перевага Вікторії була очевидною. Потім на рингу сильнішого виявляли юнаки. Ці бої також були видовищними та безкомпромісними. Юні бійці демонстрували усе своє вміння. Переможці зовсім скоро будуть виступати у категорії А серед професіоналів. Це мрія кожного зі спортсменів. Для організаторів цього турніру головна мета – це залучення молоді до спорту та здорового способу життя. Руслан Левицький, Дмитро Сахно, ТВ5. Спорт для сильних. У Запоріжжі вперше після кількарічної перерви відбулися змагання зі змішаних єдиноборств. Цього дня на килимі манежу комбінату «Запоріжсталь» було все. Перемоги за кілька секунд, красиві нокаути і навіть кров. Подробиці у сюжеті. На килимі запорізького манежу зійшлися представники різних єдиноборств. Тут і вихованці класичних шкіл, наприклад, боксерської, і представники східних єдиноборств та вихованці поки що екзотичних дисциплін, зокрема, бразильського джиу-джитсу. Перед виходом на килим учасники обговорюють умови та домовляються про заборонені прийоми. Починається бій. Вже у першому поєдинку одному зі спортсменів вдається здобути перемогу менше, ніж за хвилину. А от в наступному опоненти не поступаються один одному за силами. На килимі з'являється перша кров. Після надання медичної допомоги сутичка продовжується. Олександр Лисиця – старший сержант спецпідрозділу Національної поліції. Раніше правоохоронець, професійно займався боксом. Я вже давно закінчив тренуватися, просто прийшов подивитися, на що ще способен. Непривично, але чуть друга специфіка, тому чуть є на відлічення. Сложновато, звісно. Там ти боксируєш, класика, розраховуєш на одну. Тут уже не знаєш, за що, куди їжджати. Змагання зі змішаних єдиноборств у Запоріжжі не проводилися кілька років. Втім, навіть після такої перерви перший аматорський турнір зібрав більше 120 учасників із Запоріжжя, Дніпра, Кіровограда та Херсона. Хотілося дуже сильно поблагодарити металургійський комбінат «Запоріжсталь» за те, що він предоставляє можливість молодим спортсменам розвиватися. Змагання проходили у двох вікових категоріях – до 18 років та старше. 15-річний Ілля спеціалізується саме на змішаних єдиноборствах, брав участь в турнірах у різних містах України, радіє, що нарешті може позмагатися і в рідному Запоріжжі. Індустрія смішних єдиноборств у нас не так продвинута, і тому, звісно, добре, коли такі люди організовують такі турніри. Це дійсно добре. Допомогу в організації змагань надав металургійний комбінат «Запоріжсталь». Хороший імпульс для розвитку спорту в місті Запоріжжя. Це хороший примір, як треба проводити свободне час, хороший примір гармонічного розвитку і фізичного, і духовного. Коли адміністрація комбіната узнала, що є така ініціатива, не могли пройти мимо, тут оказали підтримку, тут оказали спонсорську допомогу, предоставили стіни даного манежу для проведення цього мероприятия. Найближчим часом на любителів справжнього чоловічого спорту чекає чергова доза адреналіну. Змагання зі змішаних єдиноборств організатори збираються проводити у Запоріжжі регулярно. Оксана Якименко, Олена Назаренко, Дмитро Сахно, ТВ5. На цьому все. Дивіться матчі чемпіонату Європи з футболу та вболівайте за нашу збірну. Переможних нам вихідних.